були адресовані Єлизаветі. Єлизаветі ІІ. Коли я вручав вірчі грамоти в Лондоні, перша фраза, яку я сказав, що «Ваша Величність, я вам вдруге вручаю вірчі грамоти». Вона так подивилася і зацікавила, а як це каже так? Володимира Зеленського часто називають таким українським Черчиллем. Фактор Зеленського, як би там не склалися політичні обставини в майбутньому, він буде залишатися. Ми жили, як, скажімо так, в анклаві. Тобто окремо. Дуже жорстка система нагляду з боку спецслужб наших власних і з боку спецслужб їхніх. Це ж холодна війна. Я дуже добре пам'ятаю, як за кермом автомобіля, куди б ти не їхав, за тобою був військово. Хвостик. Хвостик з агентів ФБР. Рейдерське захоплення місця Російської Федерації, місця Радянського Союзу в Раді Безпеки ООН. Рейдерське захоплення. Володимир Дмитрович Хандогій, український дипломат, обіймав посаду надзвичайного та повноважного посла України у Канаді, Нідерландах, Бельгії, Люксембурзі, Великій Британії. Був заступником, а також виконувачем обов'язків міністра закордонних справ України. Свою кар'єру почав у 70-х роках. Працював у постійному представництві ООН радянської, а потім і незалежної України. З 2015 року є президентом Української асоціації зовнішньої політики. Родом з Черкас. Одружений, має сина і доньку. В Україні вже 10 років війна. І це не просто війна за території. Це війна за існування нашої держави і нашої нації. Війна світла з темрявою, демократії з диктатурою. Про те, як Україна творить світову історію, поговоримо сьогодні з нашим гостем. Я Світлана Леонтьєва, і точку опори шукаємо з відомим українським дипломатом Володимиром Хандогієм. Вітаю вас, пане Володимире. Доброго дня. Пане Володимире, ви як дипломат, ну, вочевидь, переглядаєте багато преси і, мабуть, що і іноземної. Сьогодні щось читали? Ну, я дійсно переглядаю дуже багато, дуже часто, іноземно в тому числі. Я меншою мірою читаю газети, сайти, звісно, деякі газети я читаю. CNN, як, так мовити, контрпропагандистський канал Сполучених Штатів Америки, на відміну від BBC. Тому цікаво читати, як висвітлює BBC. Там, як там, як там. Звичайно, всі ж порівнюють. Guardian – це моя, можливо, улюблена газета британська. Ну і так багато інших стрічок, які... Я дуже мало читаю телеграм-каналів. Практично ні. Зараз це дуже популярно, дуже модно, але я трошки... Ви читаєте сайти... Старої закалки. І для мене телеграм-канали, якісь індивідуальні оцінки тих чи інших позицій, тих чи інших подій, які відбуваються в світі, вони... Вас цікавлять факти. Мене цікавлять більше факти. Я вже потім намагаюся, так мовити, аналізувати їх. Україна почала перемовини про... вступ до Євросоюзу. Врешті, ну, дивіться, перший крок таки зробили. Буду ще перемовини, але як сигнал з боку Європи до України, це, звісно, дуже важливо. Це була несподіванка, і це реально був той хет-трик, як із шляпи дістають зайця. Кролика. Раптом кролика чи зайця. Адже насправді десь, ну, максимум навіть серед єврочиновників, десь 20-30% тих спеціалістів чи фахівців, які слідкували за розвитком цього питання, вірили в те, що ці перемовини нам вдасться розпочати, верніше, вдасться нам, Україні, отримати рішення про початок перемовин. Всього 20%? Від 20 до 30 в останній день напередодні засідання Європейської Ради, десь приблизно 20-30 вірили в те, що це вдасться зробити. І насправді це ще потребує певного аналізу, чому так сталося, як так вийшло, звідки ця несподіванка, чим вона викликана. Ну, треба згадати, що насправді вийшло так, як мало хто сподівався. Це був консенсус мінус один. Адже Орбан вийшов з засідання і не брав участі у прийнятті рішення. Він просто не голосував. Звісно, і я думаю, що це було так само з його боку, ну, прорахована ситуація, коли він не зміг, так би мовити, проголосувати проти і вийшов з зали, і, так би мовити, не брав участі. Це, знаєте, дуже популярний метод голосування ногами. Він часто використовується в ООН. І він іде, і, до речі, в британському парламенті. Це коли, ну, не хочеш, то ти виходиш. Чому кажуть голосувати ногами? Адже в британському парламенті голосують ногами в прямому
сенсі того слова. Мене це так вразило, тому що британський парламент... Вони виходять парламент... в одні двері, а ті, хто проти, то, в інші двері. Це коли мене дуже вразило, коли всі збираються в британський парламент, якщо треба на голосування, і що взагалі парламентарів в британському парламенті близько 800. Так. Ви знаєте, що в британському парламенті менше місць, ніж, власне, парламентарів. І якби вони всі прийшли одночасно до зали, їм би не вистачило місця. Тому що вони приходять тільки тоді, коли розглядають їхнє питання. Вони в кулуарах, як правило, проводять різні зустрічі, а коли вже йде там через спеціальну систему, вони всі приходять і голосують. Але давайте почекаємо. Тут же ж, ви знаєте, на кону стоїть і 30 мільярдів для Угорщини. Ті 10 мільярдів, які вона отримала, вони не були підв'язані під початок переговорів. Ну, між... кажуть, що нібито не були, але вийшло, але що там, нібито врешті-решті, заплатили за ті ноги. Йому натякнули, що якщо вони не були, то вони стануть зараз підв'язаними. І отже, Орбан вийшов з зали з 10 мільярдами в кишені. Як зараз засоби масової інформації пишуть про Україну? Ну, безумовно, будемо відвертими, інтерес до України знизився, але на те є об'єктивні причини, одна з яких, звісно, це початок, скажімо так, війни на Близькому Сході Ізраїлі проти Хамас, сектор Газа. Він трошки затінив увагу, яку приділяли Україні. Друге, звісно, війна Росії проти України триває вже 2 роки. І, ну, не хочеться це вживати слово «втома», яка фатіг... Але призвичайлися, вже призвичайлися трошки. Це слово, воно гуляє на шпальтах різних газет. Ну, насправді, воно так і є. Люди, ну, призвичайлися чи втомилися, вони вже, знаєте, прогортають ці сторінки. З'являються нові виклики в різних державах, свої проблеми, і своя внутрішньополітична ситуація міняється швидко. І дійсно, Україна відходить, але я не можу сказати, що Україна втратила свою, ну, знаєте, це лідерська позиція на шпальтах мірової преси, вона приємна, але не за таких обставинах. Ох, не це кажіть. Ж не просто... що ми там, ну, умовно кажучи, запустили в космос якусь ракету з людиною на борту, українця, то це і всі плескають в долоні. А це трошки по-іншому. Тому, знаєте, ця увага, я, до речі, до цього ставлюсь спокійно. Або але зброя допомога була. І оті рамштайни, які проходять один за одним, які дають нам змогу, так мовити, протистояти агресії. Хай продовжується, і політична підтримка не обов'язково вона помітна на газетних шпальтах, вона також повинна продовжуватися. Але ось дивіться, збурило трохи наше суспільство. Журнал «Тайм» назвав людиною 23-го року американську поп-співачку Тейлор Свіфт. Рік був Володимир Зеленський і, знаєте, на перших шпальтах дух України. Ну, тут нема зради, я вам точно кажу. Знаєте, але якось трохи так шкребонуло по душі. Ні, ну дивіться, ну не може Зеленський бути 2 роки поспіль, визнаний журналом «Тайм» людиною року. Все-таки там... І, до речі, дуже вдало, що людиною року в цьому році став не інший політик чи лідер держави, а співачка, у якої там зашкалюють рекорди прослуховувань, там якийсь вона вже в всіх книгах рекордів Гіннеса. Вона каже, що куди не приїде, скрізь збурює економіку, скрізь продажі, все. Абсолютно топова популярність у неї в світі сьогодні. Тому, як кажуть, на контрасті, минулого року Зеленський, цього року ж, я перепрошую, як кажуть, не дай Бог, не Путін і не Орбан стали політиками року. До речі, один з них там, здається, був. Чи обидва були? Був, але був і Гітлер свого часу. І були Жахливо. Інші диктатори. Тайм визнавав їх. Тут же, розумієте, не хороший, поганий, а з точки зору впливу на процеси, які відбуваються в світі. І навіть зі знаком мінус він може бути людиною року. Але буде зі знаком мінус. А Тейлор Свіфт, вона, мені здається, дуже вдало зараз відтіняє політика, який минулого року отримав це визнання, скажімо так. Ми зараз з вами знаходимося у вашому офісі. Ви голова громадської організації. Цілий президент. Засновник і президент громадської організації «Українська асоціація зовнішньої політики». Так. Маєте 40 років досвіду дипломатичної роботи. Починали колись у 70-ті ще... за Радянського Союзу представником
в ООН. А потім вже якось так переросло, що були представником незалежної України в Організації Об'єднаних Націй. Я починав як молодший дипломат ще в ті часи Радянського Союзу в ООН. Завершив свою каденцію, поїхав знову до Радянської України, де пройшов ще один період часу. Але потім, пізніше, я вже був виконуючим обов'язки поспреда Незалежної України. При ООН. Між тим були ще періоди, але то вже так ось деталі. Цей період в своїй книзі ви називаєте «Дипломатія фантомної держави». Так, це було так. Це про що? І оце були дуже складні часи. Холодної війни, війни в Афганістані. Ну, можливо, треба почати з кінця Другої світової війни, коли вже десь в 1944 році перетворення Ліги Націй в ООН? Ні. Ліга Націй припинила своє існування з початку Другої світової війни. І потім період війни і завершення війни вже держави коаліції розуміли, що буде повоєнне якесь вирішення проблеми, побудова нової системи міжнародної безпеки. І от Радянський Союз, як учасник коаліції антигітлерівської, також думав про це, і серед іншого була задумка створити Організацію Об'єднаних Націй, і Радянський Союз хотів, щоб членами Організації Об'єднаних Націй стали всі 15 союзних республік, які щоб складали. Щоб мати впливи. Щоб мати впливи, щоб реально мати голосування голосів і перевагу. Тоді ж мова йшла, наприклад, 50 десь держав на початковому етапі стали членами ООН, і якщо з них 15 – це Радянський Союз, то ви розумієте, де там баланс сил можна сподіватися. І в цьому зв'язку, ну там глибша історія, але Міністерство закордонних справ існувало в кожній союзній республіці. Але це було таке обмежене, так зване республіканське міністерство. Яке підчинялося там верхнім. Воно виконувало якісь там навіть незрозумілі функції, але в 44-му році це формально республіканське міністерство закордонних справ були перетворені в союзно-республіканське міністерство для всіх, в тому числі і для України. І от в 44-му році Міністерство закордонних справ України, Українське РСР, стало готуватися, тому що було зрозуміло, всі чи не всі стануть, але те, що Україна і Білорусія точно стануть членами нової міжнародної організації, це факт. І тоді почали готуватися до цієї дати, до такого розвитку подій. А чого фантомом називають? А фантомне, тому що при тому, що ми мали Міністерство закордонних справ, мали міністра, мали, так би мовити, членство в Організації Об'єднаних Націй. Але ми нічого не вирішували, насправді. І це, знаєте, держава була тільки формально, була табличка за столом, де сиділа делегація. Всі питання, які обговорювалися в Організації Об'єднаних Націй, вони узгоджувалися, безумовно, з Кремлем, з Москвою. Але все-таки це був дуже важливий період встановлення нашої сучасної української дипломатичної служби, тому що в той час набувався досвід, набувалася так звана інституційна пам'ять, як розглядались ті чи інші питання, хто там за ними стояв. І коли вже в 91-му постала українська незалежна держава, почала розбудовуватися українська дипломатична служба, то ми вже не були, так би мовити, новачками. Вже дещо знали, тобто, дещо вміли. В ООН, в принципі, це концентрація всіх питань, які турбують людство. І кожне з них ми, в принципі, знали його історію, генезу і все таке інше. І це було дуже важливо. І тому українська дипломатична служба, в принципі, постала дуже швидко. Їй не треба було, так би мовити, проходити школу. Ця школа була вже нами пройдена. І от коли там працювали, наприклад, в ООН, коли вперше приїхали в Нью-Йорк, пам'ятаєте свої враження? Як тоді до радянських дипломатів ставилися у Сполучених Штатах? Ну, я приїхав перший раз в Нью-Йорк з сім'єю 1979 році. Ну, безумовно, як представник, вірніше, аташе, в той час це була найнижча посада в дипломатичній службі, як вона і зараз є, в принципі, це за дипломатичною ієрархією, аташе – це найнижча посада, хоча інколи плутають. І коли мене затверджувало ЦК Компартії України на цю посаду,
І запитали у того, хто мене представляв, а скільки років, каже, 26. Каже, як? Оце 26 років і вже аташе? А насправді це... А насправді той це людина, найнижче... яка мене представляла, каже, та ні. А я вже переживаю, тому що тут скажуть, та ще раду. А він розповідає, да ні, каже, це сама така нижча посада в дипломатичній службі. Отже, я тоді приїхав з маленькою донькою, син у мене народився потім. І ставлення до нас було, ну, розумієте, ми жили, як, скажімо так, в анклаві. Тобто окремо. Ми жили окремо. По-перше, дуже жорстка система нагляду. Була? З боку спецслужб наших власних і з боку спецслужб їхніх. Це ж холодна війна, якраз цей період. Це холодна війна. Ну, я дуже добре пам'ятаю, як, так би мовити, за кермом автомобіля, коли ти їдеш, ну, куди б ти не їхав, за тобою обов'язково. Хвостик з агентів ФБР. Супроводжували. Ми повинні були після поїздок доповідати, який номер машини за мною їхав. Так, мало того, що він просто їхав, куди б ми не заходили, в супермаркет там, чи якийсь універмаг. Обов'язково так, спокійненько, за вами слідує людина. Ходили, дивилися, що буквально, купували, що купували. Розумієте, це була, скоріше, спроба вплинути психологічно. І деякі наші, ну, скажімо, колеги не витримували такого психологічного тиску і припускалися помилок якихось там. Чи бігли там, чи там сховали щось. Ну, коротше, це була дійсно така дуже... Складна ситуація. Скажіть, ну а вони ж, видно, думали, що кожен радянський дипломат – це розвідник або шпигун. Ми то так не думали, але вони думали. І вони вираховували, хто ж з них конкретно розвідник, а хто ні. Скажімо так, от є машина за вами, я собі спокійно їду. Не намагаюся ні відірватися, ні кудись повернути, куди треба. Я знаю, що все одно будуть їхати. Ну вони будуть їхати, і мені це не потрібно, тому що я, в принципі, не приховую, куди я їду. У мене маршрут був сталий. Ну, от, знаєте, з огляду на те, що ви розповідаєте... До речі, я перепрошую, в цій книжці є цікавий епізод, коли я їхав, і в мене стався такий транспортна пригода на світлофорі. Мені, як це сказати, в багажник в'їхав той, хто за мною. Стежив. Да. Він встиг, тому що я, так би мовити, перед світлофором, це був там жовтий, мене була... Вибір, чи мені проскочить, чи зупинитися. Я вибрав зупинитися, він мене в'їхав. І потім почалися розмови. А він боявся, що проскочити. А він потім дуже вибачався. Ви знаєте, Володимира Зеленського часто називають таким українським Черчиллем нашого часу. От, чи зрозумілі такі порівняння британцям? Чи що взагалі думають британці про нашого лідера? Я знаю, що Британія дуже підтримує Україну. Ну, знаєте, що зараз? Я не знаю, як ставляться. Я не задавав цього запитання британцям, хоча я чув, і це інколи виникало, що схожа ситуація Черчилля, Зеленського. З точки зору, скажімо, такої позиції жорсткої на користь України і бажання, і всі сили були вкладені в протистояння агресору, все інше. Він схожий на Черчилля. Але кажуть, чому британці нас дуже підтримують? Бо вони переживають оцю ситуацію як свою під час початку Другої світової, 40-й рік, Дюнкерк. І от це от, я думаю, в цьому плані треба... Ця рефлексія в них дуже. Можна провести таку паралель. Борис Джонсон, до речі, написав прекрасну книгу. Вона називається «Фактор Черчилля». Це чудова книга, вона, до речі, перекладена на українську мову. Я всім раджу її прочитати. Так от, він спробував проаналізувати не Черчилля, а фактор Черчилля у розвитку історії Британії за певний період часу. Я думаю, що фактор Зеленського, як би там не склалися політичні обставини в майбутньому, він буде залишатися, і, можливо, на рівні Черчилля. І якщо порівняти фактор Черчилля на історію Британії, то його поважали, то любили приблизно завжди. Це може бути співмірно до фактору Зеленського в історії України і цілої Європи, врешті-решт. Ви знайомі з Борисом Джонсоном? Ну, ви ж там були в Британії з 2010 по 2014, да. Він тоді був мером Нью-Йорка. Він був мером, дуже популярним Лондона. Мером, їздив на велосипеді виключно. У нього мерія була трошки так подалі від
цього центру, де Вестмінстер, парламент, де уряд, але він практично щодня туди їздив, їздив на велосипеді. У нього була спеціальна там парковка велосипедна біля... Парковка для велосипеду на Даунінг-стріт. Даунінг-стріт 10, там, де вхід до прем'єр-міністра, поліція вже всіх знала, і в нього там зарезервоване паркування для велосипедів. Отже, ми з ним познайомилися фактично в 2012 році. В той рік, як ви пам'ятаєте, Лондон проводив Олімпіаду, а в Україні відбувався Євро-20. 12. І от тоді посольство, в контактах з нашими оргкомітетом з проведення цього європейського чемпіонату, запропонувало мерам міст, де будуть проходити ці фінальні матчі цього турніру, приїхати в Лондон і поспілкуватися, тому що приблизно однакові питання чи проблеми якісь, це і безпека, як працює міський транспорт і інші такі логістичні. Багато технічних та логістичних питань. Досвід вже перейняти від лондонців, від лондонських чиновників в цьому, як організовуються такі масштабні спортивні заходи. Яке ваше враження, от справа, коли ви особистому спілкуванні Борис Джонсон? Перше враження – це така, певна ексцентричність у його поведінці і навіть зовнішність його, ви знаєте, ми всі добре пам'ятаємо, він дуже впадає в око, і забути його неможливо, активність, але людина слова. Я пам'ятаю, там були ще деякі нюанси, там велика дискусія, значить, велосипедисти, я перепрошую, в Лондоні, і тому, може, Джонсон так полюбляє велосипеди. Це така своя категорія громадян. Там дуже багато велосипедів, дуже багато їздять. Постійно йде дискусія, там, хто там повинен мати пріоритет на дорогах. Влада Лондона дуже багато робить для того, щоб і розв'язки, всі інші. І загинула велосипедистка українка. На одному там, з перехрестя, там була дуже велика дискусія на шпальтах, газети, все інше. Я написав листа Джонсону. Як посол, вперше там висловив свої певне незадоволення, тому що там були зволікання з розглядом цієї справи, все таке інше. Він мені відповів. Він відповів і, так сказати, підтримав і сказав, що буде там займатися цією питанням, доручить займатися цією проблемою, там поліція, все інше були задіяні. Тобто він так активно тоді, і його активність – це його, так мовити, візитна карточка. Він дуже харизматичний і активний політик, яскравий. Бо він журналіст. В першій своїй постаті він же журналіст. До речі, він зараз займається журналістикою, коли він пішов уже з парламенту. Він так підтримує, він яскраво підтримав Україну, коли, будучи прем'єром. І нападав завжди на країни ЄС за те, що вони зволікали зі вступом України до НАТО. І це ж... Кажуть, що він був одним з перших, а чи не найпершим, який не просто підтримав так Україну, він підтримав президента, підтримав його, так би мовити, позицію залишатися в країні. Хоча, як кажуть, Лондон, можливо, це було така політичний жест, пропонував, що у разі, якщо мало що могло статися тоді, то уряд Великої Британії готовий прийняти уряд України. Якщо би ситуація якимось чином склалася не так, як вона склалася насправді. Знаєте, уряди в екзилі, Лондон – це... Скажімо так, дуже популярне улюблене місце, да. От зараз кажуть, що є ймовірність, що Борис Джонсон може знову повернутися на пост прем'єра. Що ви скажете з цього приводу? Я абсолютно переконаний, що Борис Джонсон не сказав свого останнього слова в політиці. Ще одна відома історична особистість, про яку я хочу поговорити з вами, з якою ви знайомі, це королева Єлизавета ІІ, якій ви вручали вірчі грамоти. Так, це була цікава ситуація. Мені так повезло, може, що я практично всі свої вірші грамоти, де я бував в інших, я включав монархам. Ви були в монархіях? Я був в монархіях. І навіть починаючи від Люксембургу, де я вручав їхньому монарху, герцогу Люксембурзькому, і в Нідерландах королеві,
І навіть у Канаді, яка є демократією, але... Вручали вірші грамоти Єлизаветі ІІ. Я тут цікава ситуація. Вручав, звісно, генерал-губернатору, але вони були адресовані Єлизаветі ІІ. Коли я вручав вірші грамоти в Лондоні, перша фраза, яку я сказав, що «Ваша величність, я вам вдруге вручаю вірчі грамоти». Вона так подивилася і зацікавила, а як це, каже, так? Я вас щось, типа, тут не пам'ятаю. Не пам'ятаю, не бачу. Але, кажу, я їх вручав все-таки в Отаві, в Канаді, і вручав їх вашому генерал-губернатору, але там було написано, що вони адресовані вам. Вона так, до речі, цю практику відмінили. Уже зараз все-таки там... не пишуть у вірчих грамотах, що вони адресовані... Значить, в Канаді там, не пишуть, так? Да? Так, там генерал-губернатору. Але це була така, як кажуть, перша фраза, вона зразу налаштовує. На але головною подією цієї церемонії було трошки інше. Це була історія така дуже цікава, мені здається, і про неї мало говорили, знали. Спробую дуже коротко про це сказати. Я вручив Її величності подарунок у вигляді писанки. Це була дерев'яна писанка з її коронаційним портретом 1953 року, коли вона вступала на престол. Цю писанку виготовила майстерня із Чернігова. І вона, ця майстерня, спеціалізувалась на виготовленні такого роду витворів мистецтва. Це була абсолютно унікальна технологія, яка йде корінням до Леонардо да Вінчі, який придумав, як так розписувати на таких сферичних поверхнях, які використовувати матеріали. В общем, там дуже цікаво було все зроблено. І цінний, в Лондоні була така подарунок. Виставка, і ця майстерня, її представники звернулися, що вони хотіли б, щоб ця одна, ця, до речі, конкретна писанка попала до королеви і хотіли її там, от буде візит президента, чи не могли б ми як посольство там посприяти, щоб президент, я кажу, ви знаєте, я не гарантую, що найближчим часом президент приїде до Великої Британії, але в мене буде нагода, от скоро я вручаю вірші грамоти, я зможу спробувати і передати від України ваш цей подарунок. Там, до речі, перед врученням вірші грамоти відбувається репетиція. Ви приходите з дружиною, там вам пояснюють, як глибоко треба поклон робити, як глибоко треба Кніксен робити, там і інші такі. Політес повністю все. Роль королеви там грає дівчина-секретарка шефа протоколу. Ну, отак от. І ми прийшли туди, і мені дружина каже, ну, скажи про цей подарунок. Я кажу, та... Ви, як дипломат, розуміли, що краще не казати. От скажи. Я кажу шефу протоколу, з яким у нас бесіда, що є така пропозиція. А він каже, ви знаєте, що королева не приймає подарунків. В принципі, тому що дуже багато бажаючих. Зробити їй подарунки. І всі ці подарунки, які, там, можливо, хтось намагався вручити, вони всі залишалися в офісі цього шефа протоколу, де я бачив дуже багато різних там речей, які явно не дійшли до королеви, хоча їй могли бути адресовані. Ну, я якимось чином, нам вдалося його заінтригувати. Щоб показати, сказав, що це витвір мистецтва, він сказав, характерний, ну, давайте, для нашої країни. Покажіть. Наступного дня я йому привіз, там зробили кофр, там наші друзі це... І коли він відкрив і побачив цю писанку на підставці, він сказав одне слово «Вау!». Каже, залиште. Це по-королівськи. Залиште. Це підходить. І через там кілька днів, а ще до вручення залишається певний час, може тиждень, мені дзвінок від шефа протоколу, він каже, ви знаєте, тут була нарада, все, і королева погодилася прийняти цей подарунок. Тобто нарада з приводу подарунка Змогли. Від України. Були викликані експерти, які оцінили там і все інше. Мистецьку якість і цього все, витвору. Так. І от вручення цієї вірші грамоти, воно відійшло на задній план. І ми з королевою водили хоровод навколо цієї підставки, на якій стояла ця писанка. І вона дуже їй було приємною, вона згадувала... І свою молодість, на якій там вже була молода королева. 53-й рік. Це була така, да, до речі, потім вже газети написали, що це був другий подарунок за останній період часу, а перший від президента Чилі, який приніс королеві
шматок породи, граніт, не граніта, якоїсь породи з-під землі, де застрягли, там була така історія, шахтарі їх по одному через спеціальну шахту, в спеціальній капсулі виймали із глибинної шахти. І, отже, це була теж така історія дуже популярна. Так от президент Чилі приніс той камінь із тої шахти, де відбувалася ця операція евакуації. А от цей подарунок був другий. І потім, вже пізніше, коли відзначався ювілей, 60-літній ювілей перебування королеви на престолі. Diamond. На Diamond Jubilee. То була видана книга. І я навіть не знаю, і все інше. І в тій книзі, там був один з розділів, портрети королеви так і було. Вона відкривалася, титульна сторінка цього розділу, з цієї писанки. З писанки, мені де позвонили і сказали, що от просто попередили, що буде така книга, і там от ваш подарунок, ну, не мій подарунок, України. Так вдалося все-таки переконати, ну, не те, що переконати, ну, так склалося. Ви були тим дипломатом, який подарував від України цінний дар. Але наші українські видання тоді якось напівжартома, і деякі, я не буду називати їх, вийшли з заголовку, український посол прийшов до королеви з яйцем. А інші написали, що прийшов з дерев'яним яйцем. Хотіли пожартувати. З дерев'яним яйцем. І ніхто не зрозумів. І не, ну, я, до речі, не робив цього якусь там піар-акцію, до речі. Але могли би поцікавитися цінністю. Да, і головне, обставинами цього подарунку. В подальшому, коли ми з дружиною зустрічалися на різних заходах з королевою, не так часто це бувало, але там кілька разів на рік вона збирала дипломатичний корпус, вона завжди пам'ятала про це. І відрізняла з вас від інших? Абсолютно. І там же ж не просто так. Там, коли вона влаштовує там тисячі людей, і дипломатичний корпус, в тому числі, і вже протокол визначає, хто. Хто може підійти до неї чи ні. Там 10-15, можливо. Мене завжди включали в цей список. І це було, так би мовити, визнання і України. Визнання колись... України? Фантастично. Але британці дуже люблять свою королеву. Любили. Ну, люблять досі. Да. Ні, це була історія Британії. Найдовший період правління однієї королеви. І оця, ці, скільки, 5 сезонів, 6 корони, яку я рекомендую всім подивитися, для того, щоб зрозуміти історію. Який це був нелегкий період в житті самої королеви, і скільки яке це було служіння. Скільки всього вона вибирала. Угу. Але це реально символ нації, скажімо так. А от коли ви зрозуміли, що Радянський Союз зникає? Ну, як, коли він розвалився у грудні 91-го року. Тільки так. Речі... А, до речі, не було ніяких таких перечуттів розвалу? Ні, от перечуттів не було, скажу відверто. Але в той час я, до речі, працював якраз в постійному представництві Радянського Союзу при ООН. І цей колапс я застав на посаді завреферентурою в питаннях Ради безпеки Радянського представництва. ООН. Регіон, так. Всі великі події в Україні ви застаєте за кордоном, я зрозуміла. І потім вже в 92-му, швидко після розпаду, але ще місяць мені довелося пропрацювати в цій Російській Федерації, яка виникла, яка стала... Правонаступником? Ні. Я хочу, щоб всі зрозуміли. Російська Федерація не стала правонаступником. Принаймні в тому, що стосується членства Організації Об'єднаних Націй. Вона стала так званим продовжувачем членства за спільної згоди усіх, які підписували Алматинську декларацію. Тому є такий в міжнародному праві естопель. Ну, зараз же бачите, кажуть, що вони не набули офіційного статусу в цій організації. Вони, скажімо так, ми ставимо під сумнів легітимність того, як вони зайняли місце члена ООН і, зокрема, члена Ради безпеки. Безпеки ООН. І це зараз... До речі, оце тут журнали, ви бачите, в одному з них ще в 19-му році є стаття під назвою «Рейдерське захоплення місця Російської Федерації, місця Радянського Союзу в Раді безпеки ООН». Рейдерське захоплення. І там ми показали в цьому журналі, який видає Українська асоціація зовнішньої політики, юридичну
складову цього питання. Попри політичні там нюанси, хтось хотів, хтось не хотів, ми підтримали чи ні, але є юридичні речі. І тому і сьогодні ми намагаємося це питання принаймні тримати на поверхні, розуміючи, що дуже складно, немає механізму виключення, але все-таки, щоб світове співтовариство розуміло, що те, що зараз робить Російська Федерація, скажімо, застосовуючи право своє, незаконно набуте право вето на рішення Ради безпеки, це говорить про те, що вона незаконно займає це місце. Ну, і бачите, вона захоплювала, захоплює і продовжує захоплювати, і з 91-го року все намагається відхопити, чи шмат України. Тобто, це її метод захоплення. Так. Уже, якщо взяти до уваги Мішков, пам'ятаєте, Крим, президент... 93-й рік, коли я працюю в Організації Об'єднаних Націй, і рішення Державної Думи, тоді воно ще називалося Верховний Совет Російської Федерації, проголошує Севастополь російським містом в 1993 році. І природно Україна не могла, так би мовити, спокійно реагувати на це. Ми скликаємо засідання Ради безпеки. Дуже складно було це зробити, насправді. Ну, тим не менше, нас, до речі, підтримала Великобританія, про яку ми багато говорили. Вони тоді були головуючою державою в Раді безпеки ООН. Питання виноситься на розгляд Ради безпеки, і про перипетії можна прочитати в книжці, але за підсумком було прийнято декларацію, тоді є така форма, заява головуючого в Раді безпеки, про те, що це рішення Верховної Ради Російської Федерації є з точки зору міжнародного права нікчемним, воно йде в порушення міжнародного права і все таке інше, і ООН підтверджує, що Севастополь залишається. Але це був такий, знаєте, перший дзвіночок. Ну, потім там це була така проба тестування, як буде реагувати міжнародне співтовариство на такі речі, які робила Росія. Робота дипломата – це ж постійні подорожі. То свого часу ви жили в Сполучених Штатах, у Британії. Ви навіть в Пакистані певний час працювали. Так, моя, так мовити, трудова діяльність почалася з Пакистану після закінчення університету. Я поїхав працювати на Карачинський металургійний завод як перекладач. А як ваша, взагалі, як ваша сім'я, ваші діти ставляться до оце відчуття дому, оце з цими постійними переїздами? Ну, в мене син народився в Нью-Йорку. Діти світу. Так. Юля, донька. Донька закінчила школу в Нью-Йорку. Вони були, як кажуть, відкриті до цього західного світу ще в часи радянського тоталітаризму. І бачили це на власні очі, проживши певну, ну, невеличку частину свого життя, ну, старша, принаймні, у Радянському Союзі, потім, проживши там 10 років різницю у Нью-Йорку, відчували. Вони відчували. Ну, до речі, ніхто з них не захотів йти в дипломати, скажімо так. Вирішили, що кочове життя – це… Ну, вони сказали ні, і пішли своїми це шляхами. Це занадто складно. Ну, так, вони певною мірою діти світу, це так. Діти світу, все бувало. Як війна змінила вас, вашу родину? Що вона змінила за ці 2 роки? От ви ж відчуваєте? Ви знаєте, ну, на це питання дуже складно відповісти. Вона змінила все, ну, скажімо, і спосіб життя, і спілкування. Це вже є відповідь, місце вона проживання. Змінила все. Вона змінила все, і, так би мовити, тут щось особливо таке конкретне відзначити дуже важко, але вона змінила все, ну, що зараз і що буде завтра, вже ніколи не буде так, як це було вчора. І ті перспективи, і ті сподівання, і плани, які всі були зруйновані. Хоча в нас там і будинок залишився, дякувати Богу, і все воно, нібито всі живі, здорові, але все одно це вже, це, значить, як часто буває, період до війни і період після війни. Поділила. Але ми люди такі, сім'я наша оптимістична, і ми пробуємо жити в цих умовах. Безумовно, дуже багато уваги і, там, і різних своїх інтелектуальних і інших ресурсів присвячуємо допомогам, підтримці наших і Збройних сил, і всього іншого, і всіх інших, хто
виступає проти агресії, намагаємося якось брати участь в різних заходах. Це також, раніше ми про це ніколи не думали. Слово «донати» ми не знали, взагалі в нашому лексиконі з'явилось таке слово. Донати. Донати, і коли там і дзвонять, і вже персонально там. Допоможіть. Да, будемо вірити, що нам пощастить, і ми, може, колись і забудемо це слово. Хоча відновлювати країну треба буде нам. На завершення нашої розмови пропоную традиційний бліц. І прошу закінчити фразу. До повномасштабного вторгнення я ніколи не думав, що... Що воно станеться. Перша людина, якій я подзвоню у випадку форс-мажору, це... Дружина. Мій ранок не починається без... Без вправ. Фізичних вправ. Робити так. Зарядку. Це добре. Яке ваше улюблене місто? Оттава. А я думала, скажете Лондон чи Київ? Ну, Київ апріорі, я ж так розумію. А що б сказали оцьому московському карлику, якби знали, що він точно дослухається до ваших слів? Це не... Такого не можна говорити в ефір, тому я утримаюсь. Чому Україна точно переможе? Тому що Україна не переможна. Український народ не переможний. У нас немає іншого виходу. Де ваша точка опори зараз? Сім'я. А що найперше зробити після нашої перемоги? Зустрінемося всією сім'єю в Києві. І нехай це трапиться якомога швидше. Абсолютно. Дякую за розмову про життя, війну, дипломатію, королеву Єлизавету ІІ і цікаві, незвичні подарунки від держави Україна. Ми говорили сьогодні з дипломатом Володимиром Хандогієм. Ми готуємо для вас нові цікаві знайомства. Не пропустіть. Побачимось.